грудні 2015 року на території військових поховань на Личаківському кладовищі, так званий цвинтар Орлят, були повернуті дві скульптури левів, які ще півсторіччя тому були вивезені радянською владою на околиці міста Львова. Як з'ясувалося, повернення цих скульптур відбулося не в зовсім законний спосіб. Через майже три роки, 25 жовтня 2018 року, Львівська обласна рада прийняла достатньо різку заяву. В ній називають повернення левів частиною польського мілітарно-пропагандистського комплексу і вимагають їх демонтажу. Така ініціатива викликала достатньо різку і обурливу реакцію польської сторони. Офіційні чиновники в Польщі назвали таке рішення вкрай недружнім кроком. Майже детективна історія. Чому у Львові з'явилися леви розбрату і що з ними робити сьогодні? Дивіться в нашій програмі. Про це все тут і зараз на Першому Західному. У нас в студії сьогодні праворуч від мене Тарас Чулій, депутат Львівської міської ради, представляє партію Українську Галицьку партію. Доброго вечора. І Роман Кузьмин, кандидат історичних наук. Олег Панькевич, депутат Львівської обласної ради, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Олеже, доброго вечора. Добрий вечір. А також Ігор Гаврешкевич, колишній директор Личаківського кладовища з 97 по 2012 рік, а також депутат Львівської міської ради попередніх скликань. Пане Ігоре, раді вітати вас у цій студії. Дякую, взаємно всіх вітаю. У нас також на відеозв'язку із Відня, де зараз перебуває в робочому відрядженні, Святослав Шеремета, це секретар Державної міжвідомчої комісії з увічнення пам'яті учасників антитерористичної операції, жертв війни і політичних репресій. Доброго вечора, пане Святославе. Чи доброго дня? Раді чути вас. Хочу також сказати, що сьогодні у студію ми запрошували представника Генерального консульства Республіки Польща у місті Львові. Однак консул вирішив, що вони нікого не будуть делегувати до сьогоднішньої дискусії. Таку саму позицію зайняла Львівська міська рада, яку ми офіційно запрошували протягом двох днів для того, щоб висловити свою позицію, позицію міста Львова, влади міста Львова щодо того, що має бути з левами на цвинтарі Орлят. Однак, як нам повідомила керівниця прес-служби Львівської міської ради, вони вирішили офіційно не коментувати жодним чином цю ситуацію і, скажімо так, зайняли таку досить партизанську позицію. Прошу, Віктор. Ну, скандальні, я думаю, що уже сьогодні можна їх так назвати леви, які, як виявилося, незаконно везені на територію Личаківського цвинтаря. З невизначеним статусом і незрозумілим майбутнім. Сьогодні закриті дерев'яними щитами, як говорять, як захист від снігу та дощу, або для того, щоб їх не побачили, або для того, щоб приховати їх від відвідувачів. Однак саме вони спровокували, можна сказати, що міжнародний скандал. А все починалося з заяви Львівської обласної ради в жовтні місяці. Деталі на екрані. Два леви почали охороняти польський військовий комплекс на Личакові ще в 30-х роках минулого сторіччя. В лапах вони тримали щити з львівськими та польськими гербами. На останньому важливі для сусідів надписи «Завжди вірні і тобі, Польще». Після Другої світової війни в 60-х роках левів демонтували. Один мандрував різними місцями і опинився на Кульпарківській, на території геотехнічного інституту. Інший довгий час простояв у бабіч дороги Львів-Винники. За цей час надписи стерли. В грудні 2015-го у Львівському управлінні охорони історичного середовища вирішують оригінальних левів повернути на меморіал Орлят. Перед реставраційними роботами та аби мінімізувати на скульптури кліматичний вплив, їх закрили дерев'яними щитами. Це не сподобалось деяким польським гастролерам. Влітку, в липні місяці, приїхала група туристів з Польщі, ну, туристів в лапках, тому що це була організована групка з 10 осіб, які тут серед білого дня, в обідній час, спробували демонтувати оті щити, які знаходяться навколо левів. Тобто, як стверджували вони, один з затриманих, бо вдалося затримати одну людину, іншим вдалося втекти, що він приїхав визволяти левів. 25 жовтня на сесії Львівської облради депутати прийняли заяву щодо незаконного встановлення на території Личаківського кладовища, цитата, «мілітарних символів». Відтак, 54 депутати рекомендують левів демонтувати.
традиційно, щоб з'ясувати вихідні позиції, з якими до нас прийшли гості, коротке питання, коротка відповідь. В якому статусі зараз перебувають ці леви на Личаківському кладовищі, на цвинтарі Орлят? Пане Тарасе, пропоную з вас почати, але короткі відповіді. Так як немає представників виконавчої влади, я буду говорити, напевно, від як депутат міської ради, ці леви, ми знаємо, що вони з'явилися там таємно, неофіційно, цьому сприяла очільниця управління охорони історичного середовища пані Лілія Онищенко. І, очевидно, з доручення міського голови Львова Андрія Садового просто фактично громадськість поставили перед фактом, що тепер ці леви там будуть стояти. Пане Романе, доброго дня. У зв'язку з тим, що тут здійснено порушення законодавства, то потрібно кваліфікувати це як незаконні архітектурні споруди. Це так коротко. Пане Олеже, що, як на вашу думку, знову ж таки, якщо юридичний статус тих левів не є зрозумілим, на вашу думку, в якому статусі вони зараз перебувають? Що це таке? Говоримо про чергове порушення законодавства, оскільки таких архітектурних форм і пам'ятних знаків у Львівській області є декілька десятків, і ще попередня каденція Львівської обласної ради була створена тоді комісія, тимчасова контрольна депутатська, яка мала на меті провести облік таких об'єктів. Отже, на Львівщині такого є багато, на Франківщині, Тернопільщині, тобто Західній Україні загалом, це не є єдиний тільки приклад леви. І зрештою, це не є тільки проблема 2018 року чи жовтня місяця. Тобто це проблема принаймні 20-річна. Ми бачимо, що Польща ще з кінця 90-х років, якщо не з початку відновлення своєї незалежності у 90-х роках, проводить відповідну національну політику, яка є частиною державної політики, а українська держава цього не робить. І це просто один з таких прикладів. Пане Ігоре, ваша думка як людина, яка 10 років очолювала Личаківське кладовище? Перше, хочу невеличку поправочку стосовно вами сказаного. Все почалося не з обласної ради, не з заяви, бо ця заява була спочатку від Народного руху України. І я представник Народного руху України. Це перше. Друге, це перебуває на контролі громадськості і свідчення того, що тут є представники різних партій, і в тому числі громадськості. Все полягає дійсно в правовій площині, але винною стороною в цій ситуації все-таки сторона Республіки Польща. Чому? Тому що незалежно від заяв, від позицій, незалежно від офіційно чи неофіційно, ці дії були здійснені з волі цієї сторони. З волі, бо інакше, дивіться, є питання такі, хто це профінансував? Не українська ж сторона. Адже, я думаю, що ми спробуємо сьогодні протягом програми це вияснити, пане Ігор. Я перепрошую. Ви завершите свою думку. Я просив коротку відповідь, щоб ми зрозуміли, які ваші позиції. Я хочу ще запитатися пана Святослава Шеремету, який в Відні і хоче, напевно, теж дати свою відповідь. Пане Святославе, ви секретар комісії, яка безпосередньо відповідає за, встановлення, відновлення таких пам'яток. Ваша думка, в якому статусі зараз ось ці леви на цвинтарі Орлят? Леви на цвинтарі Орлят були встановлені абсолютно нелегально, з порушенням українського законодавства. Їх встановили з ініціативи Міністерства культури Республіки Польща роками приватних осіб через одну з фундацій Республіки Польща. Це є далекосяжний план частини польських політиків щодо відповідної історичної політики і історичної експансії на території України і, можливо, інших держав. І тому у грудні 2015 року ці леви були ввезені абсолютно нелегально, з порушенням міждержавних домовленостей, з порушенням протоколу Зінченка і Єжебара, який був підписаний 6 червня 2005 року перед відкриттям поховань, і з порушенням ухвали Львівської міської ради, остання з яких була 13 червня 2005 року. А нагадую, що меморіал був відкритий двома президентами 24 червня 2005 року. І він був відкритий після
більше ніж 10 років дискусій, яким він має бути, цей меморіал, і які елементи архітектурні форми, скульптурні форми, написи, мілітарні символи там мають бути чи не мають бути. Так от, було досягнуто дуже багато компромісів. Українська сторона пішла на надзвичайно великі поступки, бо хочу наголосити, що після протоколу Зінченка і Єжибара, після рішення Львівської міської ради від 13 червня, 22 червня парламент України, Верховна Рада України 239 голосами засудила можливе відкриття польських військових поховань і звернулася до Львівської міської ради змінити свою ухвалу. А в чому була суть? Суть була в тому, що Верховна Рада погоджувалася з тим, що там не може бути мілітарних символів, це мається на увазі меча Щербця та скульптура левів з провокаційними імперськими написами, але Верховну Раду і громадські з міста Львова того часу не влаштовував напис на центральній плиті, де напис тільки польською мовою говорить, що тут лежить польський солдат, загиблий за вітчизну. Українська сторона, власне, під час переговорів пішла на поступки і погодила цей напис, але громадськість Львова була категорично проти цього напису. Тому що напис на думку громадськості патріотичної мав бути зовсім інший, більш нейтральний, який би не прославляв польського солдата, окупанта і загарбника. Пане Святославе, дякую вам за вашу думку. Сподіваюся, що ви будете залишатися з нами, і ми також будемо до вас звертатися. У мене запитання до пана Романа, як до історика. Ну, гаразд, з їхньою появою на Личаківському кладовищі зрозуміло. Більш-менш, з їхнім статусом зрозуміло, що він є нез'ясованим. Але взагалі, що не так з тими левами? Чому їхня поява на Личаківському кладовищі викликала таке збурення громадськості? Я думаю, всім зараз актуально 100-річчя створення Західноукраїнської Народної Республіки. І мені здається, це не випадково. Ця тема знову входить в публічний дискурс. Тут актуалізуються ось ці такі незручні питання для того, щоб розсварювати наші народи. Тобто тут є в певному сенсі порушення компромісу, який був закладений у 2005 році. І якщо ми торкаємося питання минулого, так, то, звичайно, ці меморіали – цвинтар польських військових поховань, як ми сьогодні його називаємо, він був встановлений для того, щоб вшановувати польських вояків, які безпосередньо брали участь в обороні Львова і так званих крес, так як поляки це називають по сьогоднішній день. І вони мали прославляти героїзм польського вояка. Звичайно, що для сучасної України це є неприпустимо, оскільки це є певна претензія Польської Республіки на наші території. І компроміс, який був досягнутий у 2005 році, він яскраво свідчив, що формула «прощаємо і просимо прощення», вона працює. Так? І сьогодні знову актуалізація цих питань, питання левів, вона знову заводить нас на слизький ґрунт, вона провокує незручні питання і порушує ті домовленості, які існували в нас між двома сторонами. У нас є паралельно український цвинтар, так, українських вояків, і в нас не виникає дискусії стосовно цих питань, тобто все очевидно. І мені видається, потрібно виводити це питання на більш широкий контекст, тому що у нас є приклади не тільки левів, а є питання, наприклад, кладовищ українських вояків, які знаходяться в Польщі, які зазнають також незаконних наруг, і тут потрібно говорити про паритетність. Це потрібно бачити в контексті. Питання левів, воно тільки один із пунктів, які загалом проєктує польська сторона на українські землі. Тобто це прояви неоімперськості, і потрібно про це публічно говорити. Мені видається, ми потребуємо нового компромісу для того, щоб погодити наші позиції і толерантно ставитися до спадщини нашої і польського, і українського народу. Пане Олеже, оскільки ви тут представляєте Львівську обласну раду, запитання до вас. Ну, дивіться, всі говорять, компроміс досягнуто в 2005 році, так? Леви в 2015 році завезені, яким порушений цей компроміс. Львівська обласна рада через 3 роки висловлює обурення. Чому саме зараз? Ну, насправді, таких звернень Львівська обласна рада за цих 3 роки давала, напевно, теж понад 10. Звернення, які стосувалися проблем україно-польських стосунків і цих проблем, які не є спроєктовані тут у нас в Україні. Тобто ми бачили, як руйнуються українські поховання. Зрештою, це для багатьох українців стало відкриттям. Знаєте, про це почали говорити, про цю проблему. Про це так не говорили багато років тому. Ну і зрештою, справді, зараз маємо говорити про те, що порушується в Україні законодавство, в першу чергу,
Ну і про те, яке політичне значення цієї надзвичайно важливої проблеми. Я би не погоджувався зараз з тими, хто говорить про те, що у 2005 році було все ідеально. Насправді, наша політична сила ще тоді критикувала домовленості, про які сьогодні згадали, між польською і українською стороною. Крім того, ці домовленості, які були досягнуті у 2005 році, вони ж тоді ж не були виконані. На жаль, ми говоримо тільки зараз, у 2018 році, про те, що домовленості були виконані тільки українською стороною. Більше того, в Україні вони виконувалися з порушенням діючого законодавства. Тобто, в Україні встановилися пам'ятники без жодних необхідних для цього документів. Дуже часто, от, наприклад, це пам'ятник Гуті Пеняцький. Це відома пам'ятка, про це знають, напевно, усі поляки і багато вже мешканців Європи, як символ польських жертв і навпаки там українських звірств. На жаль, це є перекручена історія, такого не було. І оця перекручена версія сьогодні тиражується саме через те, що у 2005 році пам'ятник було встановлено незаконно. Сільська рада дала рішення без рішення сесії сільської ради. І, до речі, такого у нас є дуже багато. Знаєте, понаставляли пам'ятників, зокрема, і території Волині. Пам'ятних знаків написали, що там десятки тисяч жертв. Зараз всі ці десятки тисяч є примножені, помножені і видаються як факт. Пане Олег, але повернемося до наших злощасних левів. Якщо не помиляюся, в 2016 році подібна заява за вашу ініціативу вже скеровувалася до Львівської міської ради і до правоохоронних органів з приводу незаконного розміщення цих левів на території Личаківського кладовища. Якщо я не помиляюся, наше реагування було зразу у грудні. Чи була якась реакція правоохоронних органів і Львівської міської ради на це? Звісно, що правоохоронні органи, відповідно до сьогоднішнього законодавства, зобов'язані були зареєструвати заяву про злочин, яку громадськість тоді і також депутати обласної ради написали. Але потім ми бачили відповіді, які юридично є смішними насправді. Тобто, от справді, чиновники, а також правоохоронці писали про те, що виявляється, у нас діє зараз законодавство 30-х років на території Західної України. Тобто, законодавство Польської Республіки 30-х років. Левів перенесли через те, що вони там були. І все. І більше нічого. І там якась пані з міської ради вважала, що так має бути. А де рішення повноважних органів? А де відповідні постанови і юридичні норми, на які мали базуватися ці органи? Тобто, абсолютне ігнорування діючого законодавства. Чи ми собі можемо уявити, що щось подібне відбулося у сьогоднішній, наприклад, сусідній Польщі? Українська громада, наприклад, бажала відновити те, що було там в Перемишлі у певні історичні часи. Тобто ми, мови такого не може бути. Ми маємо проблеми, що навіть на могильних похованнях немає можливість українська громада встановити табличку, що тут похований такий-то. Табличка просто ця збивається, якщо немає відповідних усіх рішень. Навіть того, кримінальні переслідування наших свідомих українців за це є. І ми маємо багато таких фактів. В даному випадку ми бачимо, що в самій Україні українські чиновники не дотримуються законодавства, і це є ганебне явище. Пане Олеже, ми запитали також думку багаторічного очільника комісії Львівської міської ради, яка займалася військовими похованнями, щодо того, як він вважає, чи може там знаходитися ці леви, чи ні. Прошу, думка Василя Білоуса. Я не вважаю, що на цвинтарі повинні бути леви. Сьогодні статус цих поховань – це є польські військові поховання на території Личаківського кладовища. А Личаківське кладовище – це є музей. І чи повинні бути там символи? Там, крім левів, ще багато є таких дразливих і написів, і фігур, і скульптур. Я вважаю, що на цвинтарі повинні бути могили, повинні бути хрести і напис. Хто там є? Це увіковічення пам'яті людини, любої, хто б він не був, чи українець, чи поля, чи хтось інший. Оце я би вважав. А вже нагромаджувати цвинтар іншими елементами, це певне вже щось інше, це політика.
Пане Ігоре, у мене до вас запитання. У своїй заяві депутата Львівської обласної ради посилається на рішення міськради 2005 року. Воно вже сьогодні звучало, зокрема, на такий пункт вважати неприпустимим встановлення скульптур, архітектурних елементів та мілітарних символів, які не обумовлені ухвалами Львівської міської ради. Питання до вас як до безпосереднього учасника цих подій, до депутата, який голосував, очевидно, за цей меморандум. Чи були леви в оригінальному початковому варіанті? Дивіться, в той час я ще був заступником голови комісії з військових поховань пана Василя Білуса. На той момент, коли питання розглядалося, безумовно, левів там не було. Як вони появилися? Появилися під виглядом реставрації, зробили копії на місці, де стояли раніше леви, за межами міста Львова, встановили копії, а оригінали зреставрували. І нелегально, от чому річ, найголовніше, нелегально, без відома фактично дирекції музею Личаківський цвинтар завезли на територію польських військових поховань, їх там встановили. Так? Мало того, є певний порядок, який визначається європейськими нормами, міжнародними нормами, так? Конвенції, які підписали, це Женевські конвенції, які підписали в тому числі і поляки, тобто Польська Республіка і Україна в ті часи, в 49-му році. За тими конвенціями питання впорядкування військових поховань є справою тієї держави, на території якої вони знаходяться. Отже, самі заяви сучасної Польщі вже зараз, після 2005 року, стосовно того, ганьба чи не ганьба, коли їх треба знімати, є такими, що суперечать Женевські конвенції, власне, якими вони визнали. Пане Ігоре, але в мене от все-таки я не можу зрозуміти, як це, як до колишнього очільника архітектурного комплексу Личаківське кладовище, як це, от будь-хто може завести будь-що на Личаківське кладовище, якщо я завтра захочу завести якусь, не знаю, античну скульптуру і встановити її під виглядом реконструкції чогось там, я можу це зробити. Це виглядає як самозахоплення території, як самобуди, фактично. Однозначно. Я вам зараз поясню, щоб всі зрозуміли, як це сталося. Так? Хоча я це логічно просто вистежу, як могло статися, вірніше. Так? Дивіться, прийняті рішення. Ці норми ухвали сесії продубльовані у міждержавному протоколі, який підписав Єжибар. І від України Олександр Зінченко, це глава адміністрації президента України, в той час називалася секретаріат, так? А Єжибар – це глава Ради безпеки Польщі. На якому рівні, ви собі ви розумієте, уявляєте, який це рівень? Голова Ради безпеки. Цього левів також не було. Так, і там було застереження, що питання левів не розглядати. Тепер як вони появилися? Перше, є статут Личаківського цвинтара, в якому є положення про Личаківський цвинтар, затверджене виконком міської ради. Так? І там є норма, що всі пам'ятники, які завозяться на територію, зобов'язані реєструватися, це перше. Друге, надається дозвіл на його завезення, якщо він виконаний в відповідних нормах, так? Якщо є там проєкт і таке інше. І дивіться. І я переконаний, що такого дозволу дирекція Личаківського цвинтару не давала. Бо там працівники, ті, що ще зі мною працюють, і вони це дуже добре знають, і люди з великим досвідом. Значить, це точно завозилося нелегально, а з волі польської сторони. Пан Тарас, у мене до вас запитання. Вже сьогодні згадували про рішення очільниці управління охорони історичного середовища Львівської міської ради і рішення науково-консультативної ради при цьому управлінні, яке фактично легітимізувало от присутність цих левів на Личаківському кладовищі. Ну, це рішення суперечить тим міждержавним угодам, про які ми вже тут всі згадували. Зрештою, рішення міської ради. Так, ну і рішення самої міської ради. Як процедурно взагалі би мало виглядати оформлення цього всього? І чому немає станом на сьогодні реакції депутатського корпусу Львівської міської ради на такі дії чиновників Львівської міської ради? Ну, я би теж дивився на це питання ширше, а не тому, що тут левиці виступають радше як подразником черговим стосунків між Україною і Польщею. А те, що робить Львівська міська рада, зокрема виконавчі органи влади, якими керує Андрій Іванович Садовий, це зрозуміло його політична позиція, його особиста якась симпатія, можливо, там до польської сторони. Але тут мова йде не про
якусь особисту симпатію чи про політичні рішення, а мова йде про закон. Так? Те, що ці леви, якщо говорити про процедуру, якщо в свій час була створена відповідна комісія, напевно, цього разу теж мала бути створена відповідна комісія, а можливо, складена з депутатів обласної ради, міської ради, які би думали про те, чи повертати цих левів, чи не повертати, чи, можливо, які умови ставити перед польською стороною, тому що однозначно умови треба ставити. Ми, українці, дуже шанобливо ставимося до чужої пам'яті. І жоден пам'ятник польський, який є на території України, я не чув, що він був зруйнований руками українців. Натомість в Польщі це десятки пам'ятників, які зруйновані руками поляків. І польський уряд, провладна партія абсолютно толерує ці всі речі. Відповідно, ми, українці, влада, Львова, обласна рада і найвища державна влада повинні б ставити чіткі умови про паритетність стосунків між Україною і Польщею в плані охорони із військових і інших поховань, а також пам'ятників на території наших держав. Якщо ми толеруємо їхні пам'ятники, захищаємо, оберігаємо і так далі, то рівнозначно польська сторона має взяти за обов'язок відновити всі знищені меморіали і взяти під охорону території Польщі. До того моменту взагалі говорити про будь-які встановлення пам'ятників є недоречно, тому що це є гра в одні ворота. Тобто зрозуміло натхнення польської сторони, зрозуміло, що вони готові застосувати всі засоби впливу для того, щоб домогтися свого, але незрозуміла позиція, наприклад, українського дипломатичного представництва в Польщі, консульських відділів, тобто якогось активного лобізму і збереження наших пам'яток я особисто не чув. Тому тут, крім того, щоб скаржитися якби на польську владу, тому що поляки зі своєї сторони, вони достатньо агресивні і вони знають, що вони роблять. Я не розумію, що робить держава. Звичайно, що обласна рада може прийняти заяву, вона це зробила, і не першу. Звичайно, що я неодноразово звертав увагу з трибуни Львівської міської ради. За депутатів інших фракцій я не можу відповідати, тому що вони мали б говорити кожен сам за себе. Моя позиція є проста. Має бути паритет. Якщо ви хочете, щоб ваші пам'ятники тут були, наші пам'ятники мають бути на вашій території. Виходячи з вашої логіки, треба щось завести до Польщі. Ні, в нас в Польщі є достатньо пам'ятників нашої культурної і військової присутності, і вони однозначно, Польща мала би прийти до нас зі списком об'єктів, які вона готова відреставрувати, взяти під охорону. І тільки після того ми могли би з ними сідати про щось говорити. Тому що, в принципі, вже всі розмови були зроблені і сказані. В принципі, домовленості були на найвищому рівні. Зараз, якби самовільно, фактично, польська сторона їх порушила. Але я ще зверну увагу, що в нас є, якби, єличаківський цвинтар, але є взагалі окремий заїзд на цвинтар Орлят. Є окрема охорона. І зрозуміло, що через ті ворота, чи вдень, чи вночі, Польща собі дозволила це зробити, маючи, відповідно, якесь позитивне рішення в Львівській міській раді. Прикриття, скажімо так. Прикриття, тому що без цього прикриття вони б цього не робили. Окрім того, ці леви, я підходив, спеціально дивився, вони є відреставровані, вони є просто зашиті в цих коробках, тобто, очевидно, їх ще чекає реставрація. Пане Ігоре, у вас була коротка рада. Дивіться, я вважаю, що це питання вирішити в політичній площині є неможливо. Ніякими заявами, переговорами. Ми 7 років, я у складі міжурядової комісії, вели переговори, фактично, це залишилося на тому рівні, на якому ми починали. Це питання треба вирішувати так, як вирішують поляки. Питання такого рангу, виключно в судовому порядку. Чому? Тому що є чітко сторона винна в цьому. Ця сторона фактично знаходиться на території польські військові поховання, орендують будиночок садівника. Вони мають ключі від цієї брами, як пан Тарас сказав, що воно туди, немає сумніву, що саме звітам його завезли. Отже, там польське товариство, яке має офіційно, я цю угоду з польським товариством укладав за рекомендації адміністрації президента, так, була конкретно вказівка, і угода ця була на цю тему підписана. Тобто є юридична сторона, є угода. І згідно цієї угоди має бути позивач і відповідач. Пане Ігоре, от як на підтвердження ваших слів, ми маємо такий обмін шпильками чи гострими репліками заступника очільника польського міністерства закордонних справ та Українського інституту національної пам'яті Володимира В'ятровича. Вони також, це навіть також підтверджує ваші слова про те, що політичного рішення цього питання шукати годі. Я прошу наступний наш сюжет.
Ми висловили наш рішучий протест проти можливого незаконного усунення левів. Незаконними в тому сенсі, що це суперечить двостороннім протоколам щодо реконструкції та реставрації Личаківського кладовища. Українська сторона була попереджена про негативні наслідки такого кроку для двосторонніх відносин. Бартош Ціхоцький, заступник голови МЗС Республіки Польща. Різночитання історії між українцями і поляками стосуються не лише віддалених від нас подій Другої світової, а й зовсім недавніх. Інтерпретації фактів можуть бути різними, але лише допоки вони не суперечать джерелам. Документ з 2005 року – це відповідь заступнику міністра закордонних справ Польщі Ціхоцького щодо незаконності усунення фігур левів з польського військового меморіалу. Уважно читаємо пункт 2С – відмовитися від встановлення скульптур левів біля колонади. Глава Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Як бачимо, фактично спровокований такий новий міждержавний конфлікт. Пане Святославе, я сподіваюся, що ви з нами на зв'язку. Чи ви очікували такої реакції, як від заступника, очільника Міністерства закордонних справ Республіки Польща, так і, не знаю, так і очільника Інституту національної пам'яті України, пана В'ятровича? Ну, знову ж, реакція голови Української інституту національної пам'яті Володимира В'ятровича є абсолютно правильною, і вона іншою не могла бути, тому що Володимир В'ятрович завжди, як голова Інституту національної пам'яті, як українець, як він стоїть на захисті українських інтересів, як і багато українців також. А що стосується реакції Міністерства закордонних справ Польщі і заступника голови, ну, знаєте, інакше, як маразм, я назвати це не можу, тому що дійсно їхні дії останнім часом вони виходять за межі здорового глузду. І зрештою я завжди наголошував, що коли ми зараз відзначаємо сторіччя проголошення Західноукраїнської Народної Республіки, а коли Польща відзначає сторіччя відновлення польської держави, то в принципі ми повинні пам'ятати про сторінки минулого і дивитися у майбутнє. І я переконаний, що польська сторона повинна в першу чергу була вибачитися перед українцями за події сторічної давності і відповідно за те, що діями тих, в тому числі і тих солдатів, які лежать на Личаківському кладовищі, на польських військових похованнях, була знищена українська державність. Українці ще на багато років були позбавлені власне своєї державності, і це зробили власне представники польської держави, Другої Речі Посполитої, і ті солдати, які і лежать на Личаківському кладовищі. Тому мені здається, що польська сторона замість того, щоб досягати порозуміння з українцями, замість того, щоб вибачитися перед українцями за події сторічної давності і за дії їхніх прадідів, вони далі продовжують історичну експансію і певну політичну експансію. Це такі речі є неприпустимі, і я вважаю, що коли ми говоримо про увічнення пам'яті, ми дійсно повинні працювати паритетно, і це лунало в даній студії. Дійсно, ми повинні говорити про відновлення українських поховань в Польщі, але в першу чергу ми повинні говорити про відновлення тих поховань, які були знищені вандалами та радикалами. І знову ж, з 15 актів вандалізму, які відбулися в Польщі, на 8 українських місцях пам'яті і місцях поховань, до цього часу не відновлено жодне. Окрім того, хотів би наголосити, що, зокрема, пам'ятник на горі Монастир був абсолютно законний відповідно до польського законодавства. Якщо ми можемо ще дискутувати стосовно певних інших місць пам'яті, наскільки там все відповідає духу польського закону, бо там дійсно питання можуть бути дискусійні, то гора Монастир була встановлена повністю законно, вона була встановлена за польські кошти Радою охорони пам'яті боротьби мучеництва покійним Анджеєм Щевознякою. І зрештою, вона була для того встановлена, для того, щоб мати можливість відкрити польське військове поховання на Личаківському кладовищі. Пане, пройшло 3 роки, акт вандалізму відбувся, і тільки українська сторона після 1,5 року, коли польська сторона нічого не зробила, очистила від фарби дане поховання, а до того часу таблиця не зруйнована, і ми не отримали ще дозволу, щоб відновити таблицю на горі Монастир. Ми зверталися, а там відбувається відповідний футбол. Варшава скеровує до самоврядування, самоврядування скеровує до лісів панства, ліси панства скеровують до Варшави, і йде таке замкнуте коло, відома польська пілка ножниць.
Пане Святославе, ще все-таки повернемося до тих сумнозвісних левів. Що з ними потрібно робити? Бо стосунки у нас з поляками і так зараз досить напружені. Як в цьому випадку має діяти, не знаю, Львівська міська рада, як має діяти Львівська обласна рада? І як ви будете діяти як секретар цієї міжвідомчої комісії, якщо польська сторона все-таки звернеться до вас по дозвіл на встановлення цих левів? Якою буде ваша відповідь? Ну, знову ж, за майже три роки, з 2015 року, польська сторона не зверталася до Державної міжвідомчої комісії щодо встановлення чи легалізації скульптур левів. 23 жовтня відбулося засідання Державної міжвідомчої комісії, де було розглянуто звернення громадськості і краєвої організації Народного руху України стосовно власне скульптур левів на Личаківському кладовищі, і було прийнято рішення щодо звернення до міської ради, щоб привести дану ситуацію у відповідність до українського законодавства. Відповідно, є вже підготовлене звернення моєї секретаря комісії до Львівської міської ради, щоб привести ситуацію в правове поле і відповідно вивести скульптури левів на реставрацію у пристосоване для цього приміщення. Я вважаю, що ці скульптури, які нелегальним чином завезені на територію польських військових поховань Личаківського кладовища, вони повинні виїхати з території польських військових поховань. І моя особиста думка, що вони там бути не можуть. Тому що в 2005 році даний меморіал відкрився з огляду на великий компроміс, який був досягнутий. Українська сторона тоді поступилася дуже багатьма питаннями і вважаю, поступатися черговий раз не має жодного сенсу. Окрім того, хотів би наголосити, що на центральній плиті Державна міжвідомча комісія, Львівська міська рада, громадськість в 2005 році раніше вважала, що має бути не символ війни, не мілітарний символ, меч, а так званий меч-щербець, який має певну міфологію і який був нащерблений об золоті ворота Києва Болеславом Хоробрим, а має бути християнський символ, символ миру, хрест. І знову ж, 10 років тому українська сторона не проявила відповідної політичної волі, щоб і не був демонтований даний меч-щербець. Було звернення до польської сторони, щоб демонтувати меч-щербець центральної плити. Зараз я маю протоколи і звернення Львівської міської ради, рішення комісії Львівської міської ради стосовно того, що польська сторона не виконала дане зобов'язання. І дуже прикро, що пройшло 10 років, коли вже не було жодних дискусій стосовно польських військових поховань, коли туди їздили туристи, державні діячі, громадські діячі, військові діячі, ставили квіти, лампадки і вшановували загиблих, польська сторона сприйняла українську ввічливість за слабкість. І завезла черговий нелегальний елемент. Тому я вважаю, що не тільки мають бути вивезені скульптури левів з території польського меморіалу на Личаківському кладовищі, а має бути відповідно до українського законодавства демонтований меч-щербець центральної плити і встановлений християнський символ хрест. Пане Святославе, дякуємо за те, що висловили вашу позицію. Пане Ігоре, от така достатньо, пане Олеже, достатньо така жорстка, радикальна позиція. Однак польські леви, як троянські коні, внесли розбрат чи якесь непорозуміння і в середовище націоналістів. Дуже здивувала реакція ваших партнерів, як Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Національного корпусу, які, виявляється, зайняли таку більш дипломатичну позицію, що, до речі, достатньо невластиво їм. Я прошу на екран. Прошу наступний сюжет. На даний момент на щитах левів відсутнє дражливе поєднання слів «Завжди вірний» і «Тобі, Польще». Таким чином, скульптури являють собою просто левів зі щитами, на яких зображений герб міста Львова та герб Польщі. Вони не несуть жодного антиукраїнського змісту, якщо хіба не вважати будь-яку польську символіку антиукраїнською. Українці і поляки мають дати спокій мертвим і працювати на історичне примирення і взаєморозуміння між українською і польською нацією. Національний корпус «Львівщина». Пане Олеже, в мене перше запитання. Чи якось ви погоджували ці заяви, чи ви розмовляли своїми молодшими, оскільки вони з'явилися пізніше, ніж Всеукраїнське об'єднання «Свобода», партнерами? А можливо, варто до них дослухатися? Знаєте, є, можливо, дуже багато позицій сьогодні з цього питання. І ці позиції великою мірою сформовані тою інформацією, яку ми чуємо в засобі масової інформації. Ще в 2005 році, от коли відкривали відповідне поховання, ми сьогодні згадуємо ці роки, бо тоді офіційно
відбувалося відкриття, та була дискусія, чи це варто, що робити з мечем Щербецем, символом української окупації, а що робити з надписами, які є польські. Переконувати депутатів міської ради. Тобто це, але дискусія, яка була в пресі, зводилась до того, що цвинтарна війна, виявляється, відбувається. Нащо вам то треба? Та хай собі там роблять, що хочуть ті поляки, та нам треба жити разом в мирі. І ми так кажемо, нам треба жити в мирі і користатися з нашого добросусідства. Але, на жаль, ми сьогодні бачимо, що існує величезна диспропорція в тому, що відбувається в питанні національної пам'яті, я повторюся, в Польщі і в Україні. Там це частина державної політики. От сьогодні ми бачимо, правильно говорить, коментує В'ятрович відповідну ситуацію. А де ж позиція, ну щонайменше, міністра закордонних справ або заступника міністра закордонних справ України? А де позиція сьогодні президента? А де позиція сьогодні очільників там Верховної Ради? Тобто людей, які є високопосадовцями. Що сьогодні Інститут національної пам'яті України порівняно з Інститутом національної пам'яті Польщі? Кількісно у нас це 25 осіб, чи там кілька десятків. В Польщі це скільки там? 250? Тобто в 10 разів більше. Там це орган державної влади зі своєю прокуратурою, яка, до речі, зараз веде слідство в питаннях нашої історичної пам'яті. І, очевидно, це слідство буде відповідним, так? Щодо питань нашого минулого, чи того, якого було 100 років тому, чи того, якого було 70 років тому. Тобто, там це є прокуратура, в нас прокуратура бездіяльна, до речі. От якщо є порушення законодавства, товариство, ми говоримо про це тут скільки часу? Вже більше як півгодини. Нас дивляться мешканці Львівщини. От якщо ми не знаємо, депутати міської обласної ради, там представники зараз громадськості і науковці, а хто в цьому винний? А що з цим робити? То що мають мешканці сказати? До чого ми маємо їх закликати? Очевидно, що в першу чергу має бути дотримано українське законодавство. І хтось за це має відповісти? Хто? Львівська міська рада. Міський голова Львівської міської ради і Львівська міська рада, яка має прийняти рішення, відповідне, вона не приймає цього рішення. Ані такого, ані такого. Тобто, насправді, а яка проблема для поляків? Такої, виявляється, немає. Це черговий, напевно, піар в Польщі. Там той собі міністр заробив чергові бали, який коментує. Ті хлопці, 10 чоловік, як ми тут чули, приїхало в білий день визволяти своїх левів. Виявляється, тільки одного затримали, товариство. А ще де? 9 чоловік? Ви уявляєте, в Польщі в білий день приїжджають наші патріоти і відновлюють, наприклад, надпис на українському пам'ятнику. Чи вони би переїхали кордон з Україною? Їх би за 5 хвилин польська поліція відповідно затримала і були б відповідно покарання. А тут які покарання були? Ці хлопці, польські патріоти в лапках, заробили собі відповідний авторитет. А леви продовжують стояти. Українська держава зараз у якому світлі, наприклад, у Польщі, виглядає? Та в Україні порушується законодавство, можна робити, що хочемо. От про що ми зараз говоримо? Що, виявляється, це поляки винуваті? Ні. Поляки, звичайно, ми маємо давати відповідну класифікацію, але вони роблять так, як їм це вигідно. Вони роблять це в інтересах польської сьогоднішньої держави, сьогоднішньої політики. Пане Олеже, чи це правильно? Інше питання. Але чому так не робить Україна? Це головна проблема. Пане Олеже, от ви говорили про відсутність реакції влади на ці події, але віце-прем'єр-міністр Павло Розенко, він очолює оцю міжвідомчу комісію з питань увічнення пам'яті, нещодавно заявив, що питання знесення фігур на Личаківському, на цвинтарі Орлят, це безпосередня компетенція Львівської міської ради. І тому у мене запитання до пана Тараса Чулія. Чи Львівська міська рада готова взяти на себе відповідальність і, ну, реально прийняти рішення про знесення фігур левів з... Або ж навпаки, про законність розміщення цих фігур. Або узаконити. Ну, я вже казав, що я є представник фракції Української Галицької партії, я не можу відповідати за представників інших політичних сил, тим більше не можу відповідати за представників виконавчих органів міської ради. Ви можете спитати мене про мою думку, я можу відповісти. Тарасе, ми хотіли запитатися представників виконавчого органу Львівської міської ради, але вони, моя думка є в тому, що ці леви незаконно встановлені повинні бути демонтовані, забрані з цвинтаря, а потім потрібно сідати з поляками ще раз і перепитувати, що ж вони хотіли зробити. І який наш інтерес, те, що я казав, на території Польщі, який має бути
реалізований. Якщо він не є реалізований, якщо в місті Львові вже сьомий рік поспіль проводиться фестиваль імені Ігнасія Падеревського, цього українофоба, людини, фактично, за руками яких була задушена Західноукраїнська Народна Республіка, і ні міська влада, ні обласна рада навіть не розуміє, хто такий Ігнасій Падеревський, наскільки це одіозний персонаж для нас, і ми дозволяємо, тобто поляки роблять те, що вони вважають за потрібне. І вони будуть йти настільки далеко, наскільки ми їм дозволимо зайти. І вони роблять правильно для своєї держави. Ми, я підтримую пана Олега, а ми тут робимо дуже мало. І тому винуватими є ми. Є винувата, безперечно, Львівська міська рада і пан міський голова, який толерує ці всі речі, є винуваті депутати, є винувата прокуратура. Тобто це наша проблема, і ми повинні її вирішувати. Пан Тарас, якщо я не помиляюсь, завтра сесія міської ради. Ви готові ініціювати рішення про знесення цих левів? Я, безперечно, те, що я говорю тут, я готовий ініціювати, робити, робити в сесійній залі. Пане Ігоре, в мене до вас запитання, ви можете відреагувати, я так розумію, ви як колега, так, як так би мовити, пана Тараса, ви хочете також додати своє слово, але і в мене одразу запитання, от, ну гаразд, з'явилися, то з'явилися ці леви. Які кроки має здійснювати міська рада сьогодні, на вашу думку? Дивіться, я як колега пана Тараса, але я від Народного руху України, все ж таки буду говорити, так. Дивіться, це питання Конституції України віднесено, тобто питання міжнародних відносин, так, і компетенція органа, який має займатися цими, Конституція це відносить до компетенції адміністрації президента України. І документ такий був Зінченком підписаний. Дивіться, буде повним абсурдом то, що ви говорили, чи вирішить це міська рада. Це віце-прем'єр говорить. Чи віце-прем'єр, це також говорить про його рівень компетентності, так? Він мусить знати Конституцію України. Якщо це є мусить бути тоді доручення адміністрації президента вирішити це питання, якщо це так. Тільки в такому випадку має право Львівська міська рада приймати якісь рішення. Це перше. Друге, які можуть прийматися рішення зараз на цьому етапі, коли в 2005 році, щоб ви знали, було заявлено як президентом Польщі Квасневським, так і президентом України Ющенком, що відкриття польського і українського меморіалів на Личаківському цвинтарі є історичним примиренням двох держав. То що зараз Львівська міська рада буде змінювати ці історичні примирення чи якісь рішення приймати після того, коли це питання вирішено на державному рівні з однієї і з другої сторони? Це абсурд. Це не є компетенція політична, я вже раз сказав, це виключно судова. Має бути судовий позов до тих, хто це встановлює, хто причетний до встановлення цих. І так, як це в Польщі, через суд усунено незаконні дії і має бути судовиконавець, який це виконує. Крапка. Інші рішення, будь-які розгляди є некомпетентні і неграмотні в міжнародному плані. І це буде більше скандалу, і це буде просто жах. Це буде як черв'як на одному місці, за перепрошую. Пане Романе, в мене до вас питання. Ми зрозуміли, що українські політики будуть наполягати в основному на демонтажі цих левів. Польська сторона буде вимагати на узаконенні їх встановлення. На вашу думку, з історичної точки зору, можливі взагалі компроміси, які знайти в цій ситуації? Звичайно, що компроміси можливі і вони потрібні. Є класичний приклад компромісу між Францією і Німеччиною, так, де були ці питання пам'яті вирішені. Є теж хороший приклад компромісу між польською і німецькою стороною в питаннях вшанування пам'яті. Тобто компроміси необхідні, але я би вашу увагу сфокусував на такому моменті, що фактично ось гуманітарна політика – це є частина так званої soft power, м'якої сили. Тобто це є просування своїх певних символічного простору завдяки освіті, культурі, історії і так далі. Це маркування певні, і я би не погодився з позицією Національного корпусу, що це просто леви і щитами. Давайте ми повернемося до того, як офіційно поляки називали цей цвинтар. Це є цвинтар оборонців Львова. Так, тобто фактично це є леви, символічні львів'яни, які зі щитами, так, з написами, зараз без написів, вони охороняли Львів. Від кого вони охороняли? Давайте ми поставимо собі запитання в сторіччя Зунр, від кого охороняли себе ці львята, якщо можна так сказати, так, від кого вони охороняли Львів? Ну, в першу чергу від українців, потім, звичайно, поляки скажуть, що в 1920 році від військ Будьонного, від більшовиків. Це теж буде вірно. Тобто це є питання, класичний приклад війни пам'ятей,
пам'яті нашої, української, пам'яті польської. Так? Вони стикаються, створюються конфлікти. Це частина політики стосовно цих всіх моментів, маніпуляцій цими речами. Але я би звернув вашу увагу на таку річ. Є схожі моменти, наприклад, в польських територіях, які вона отримала після 1945 року. Я дещо поцікавився моментами, наприклад, до цього передачі західних сучасних польських земель Республіці Польща, там стояли пам'ятники німецькі. Так? От, наприклад, в місті Вроцлав, так, я навмисне кажу Вроцлав, не буду маніпулювати питаннями Галичина, Малопольща Всходня і так далі. От, там стояв пам'ятник Зікес Денкмаль, це в перекладі пам'ятник перемоги. І це був пам'ятник перемоги німецької зброї над військами Наполеона. Стояли трофейні гармати і теж там стояли леви. Зі щитами стояли ведмеді. Тобто це є символічні позначення, так, які несуть певний зміст, і вони важливі для самої пам'яті народу, як таких. Відповідно, схожа є ситуація в Данську. Так, був пам'ятник кайзеру Вільгельму І, так, який переміг ось в французько-німецькій війні. І теж цей пам'ятник, фактично, він був в комплексі з фігурами. Там була фігура Борусії, це уособлення, персоніфікація Прусії. Так? Всі ці пам'ятники були знесені, звичайно, поляками, звичайно, комуністами-поляками, але тим не менше. Мені видається, якщо б сьогодні німецька сторона ставила питання про відновлення цих пам'ятників, то польська сторона, звичайно, би виступала категорично проти. І десь виходячи з цього розуміння, так, політики пам'яті, нам потрібно теж виходити. Тому що кожне послаблення в позиції, фактично, воно буде провокувати до наступних кроків. Питання левів – це тільки частинка тої загальної проблеми, так? І відповідно, якщо ми знову в чергове будемо, порушуючи закон, толерувати ось такі незаконні дії, то поляки підуть далі. Пане Романе, ваша думка зрозуміла. Депутати місцевих рад, так само як експерти, налаштовані достатньо категорично. На відміну від депутатів Верховної Ради України, які закликають все ж таки намагатися знайти точки компромісу. Я прошу на екран коментар депутата Верховної Ради України Оксани Юринець. Чи в нас є добрі стосунки? Ну, скажімо так, ми можемо міряти з тим, що кожного разу, що стосунки будуть позитивними. Якщо ми хочемо формуватися як країна, як нація, ми маємо розуміти, що ми будемо конкурувати за жорсткими правилами. І ці правила існують для всіх. І ми, стаючи сильними, ми стаємо просто партнером, конкурентом. Тобто це є нормально. І вони будуть виникати час від часу різні ситуації можливі. Просто наше завдання – показати ті сторінки нашої історії, які є позитивними, правильними, там, де було більше об'єднавчого. Якщо в нас є певні тяжкі сторінки історії минулого, то в нас є майбутнє, яке точно не має бути заручником минулого. Жодним чином, ніколи, ніхто не діє так, аби це шкодило національним інтересам України. У нас дуже мало часу до завершення. Коротке запитання до всіх, прохання по 30 секунд. Що робити, щоб відстояти свою історичну пам'ять, про яку ми тут всі говорили, і не вдарити лицем в бруд перед нашими польськими колегами, але водночас не поламати з ними відносини? Пане Олеж, прошу. Пане Олеж, прошу. Ми зараз розглядаємо фактично проблему, яка є на наших західних кордонах. Проблему з Польщею, але це не тільки єдина наша проблема. Ми зараз побачили, що є проблема також і з Угорщиною. На Закарпатті, до речі, на Верицькому перевалі, в тому ж 2005 році був поставлений теж символ. А чому ми про нього не говоримо? Символ окупації українських земель іншим нашим сусідом, Угорщиною. І він теж встановлений, до речі, незаконно. Про це теж треба говорити. Тобто не тільки проблема Єлеві, проблема відсутності, повторюся, належної реакції з боку України. А які наслідки ми знаємо? Ми зараз бачимо їх у Луганську, у Донецьку. Пам'ятники Катерині ІІ є в Одесі. І ми бачили відродження відповідних російських спроб захопити і ці території. Тобто це зрозуміло, що це не просто символ. Це символ, який має надзвичайно велике значення і на минуле, і на майбутнє. Пане Ігор, ваш рецепт. У мене є категоричне заперечення в тому, що можливі якісь компроміси. Це є компроміс, то все тут, все одно, що компроміс там на сході, де йде війна. Дехто опоблок закликає до примирення, так?
А це означає програти війну. Мир за будь-яку ціну, так званий. От те саме означає заклик Національного корпусу. Це питання треба вирішувати виключно в правовому європейському руслі, яке передбачає, що будь-які поховання військові на території іншої держави можуть бути вшановані шляхом встановлення пам'ятних знаків безпосередньо на могилах. І інших надбудов ніде не передбачається. Так що то є зовсім інше, ніж на наполеонівський знак чи пам'ятник. Зовсім інше. Пане це Юрій, до того не має відношення. Ваша думка зрозуміла. Дякую, пане Тарасе. Повертатися до розмови з поляками стосовно левів на Личаківському цвинтарі потрібно лише після того, коли будуть виконані всі вимоги української сторони стосовно відновлення і охорони українських пам'ятників в Польщі. Тільки після того можна щось спробувати шукати якийсь компроміс. Він насправді може бути, але, напевно, в цьому питанні його швидше не буде, тому що це є питання політичне, це є питання позиціонування і маркування польського простору на теренах Львова. І ми, українці, українські політики, ми цього допустити не маємо права. Зрозуміло, пане Романе, ваша думка як історика, так і мешканця Львова. Дякую. Потрібно сказати, що переговори завжди є необхідні. Так? Тобто, нам приклад показав американський президент одіозний Дональд Трамп. Так? Він провів переговори з Північною Кореєю і він має певні успіхи. Звичайно, що потрібно, завжди потрібно вести переговори, бо позиція сили, вона необхідна, так? Повинна бути правда з кулаками, як то кажуть. Але без переговорів ми не зможемо досягнути позитиву. Відповідно, нам потрібно вести з польською стороною переговори, з'ясовувати, з якою мотивацією вона порушує українське законодавство, ну і в правовій державі мені видається, потрібно дотримуватися закону. Ось закон – це є основний для нас показник, як потрібно діяти в даній ситуації. Якщо леви встановлені незаконно, вони повинні бути демонтовані в законний спосіб. Відповідно, має бути дійсно судовий процес, який легалізує цей демонтаж. І таким чином ми зможемо апелювати до того, що Україна є законослухняна держава і є верховенство права і закону. Дякую. Ми віримо в те, що насправді це відбудеться. Україна відстоїть свою історичну пам'ять, відстоїть свою гідність і не зможе і не поламає, перепрошую, всі зв'язки зі своїми найближчими сусідами. Мені залишається лише звернутися до наших гостей. Дякую за те, що прийшли до нас сьогодні, висловили свої позиції. І до наших глядачів дякую за те, що дивитеся нас. До нових зустрічей. Дякую. Дякую.